після важкої зміни це якраз моя віддушина, як відкриваєш альбом і починаєш малювати. 26-річний Сергій завжди з альбомом і олівцями. Він працює в лавах ДСНС уже майже 7 років. За плечима надзвичайника численні виїзди на пожежі, а з повномасштабним вторгненням і робота на місцях російських обстрілів. З початком великої війни свої емоції передає фарбами. Спочатку я там десь в зошитах малював себе тишком-нишком, потім почав потроху на листках. Сергій аматор показує нам у караульному приміщенні одну зі своїх картин. Це полотно розміром 4,5 на 2 метри. Сергій писав його 3 місяці щовечора після чергувань. Найдетальніше, що в мене тут було, це ось цей зіл. Я на нього, мабуть, витратив 20 годин з усієї картини. Хотілося прописати його подетальніше. Вирішив написати це полотно, тому що захотілося лишити після себе в частині якийсь слід. Сюжет цієї картини – один із виїздів надзвичайника на масштабну пожежу. Це якраз відео з пожежі в Андріївському лісі. Тоді різко змінився напрямок вітру і нас ледве не накрило вогнем. А це Сергій написав після ворожого обстрілу. Згадує той виїзд, як з побратимами діставали людей з-під руїн, коли російська ракета поцілила в житловий будинок. Це чоловік, якого дістали з-під завалів. Він там пробув приблизно добу, але нам вдалося його дістати живим. Побратими Сергія розповідають, раніше навіть не здогадувалися про його талант. Чоловік пише і портрети, захоплюється графікою. Колеги пишаються ним, бо для них картини Сергія – це своєрідна арт-терапія. Людина відображає так свій внутрішній стан. Це як невелике розвантаження в нашій роботі. На тій картині побачимо чисто відображення реальності нашої професії. Дуже тяжко буває моментами, але перемога буде. Сергій же мріє про власну виставку, а також хоче в місті створити мурал. Каже, у вільний від служби час малюватиме для своїх побратимів і надалі. Луїза Єрьоміна, Тарас Вовченко, програма «Вікна СТБ», єдині новини. Супер. У такій ролі Дмитро вперше. Він один із учасників фотопроєкту бойових мистецтв для ЮНЕСКО. Служить у морській піхоті з 21-го року. Сам родом із Енергодару. На запорізькому напрямку і зустрів наступ росіян. Ми тоді виходили колону зустрічатись, нам треба було її зупинити. Це було місто Васильівка. А далі була Херсонщина та Донеччина. Рік тому боєць зазнав важкого поранення, втратив ногу. При виконанні бойового завдання це був прильот. І коли був другий прильот, я другого прильота питався забігти в посадку і наступив на міну. Уже тоді він розумів, що це не завадить йому знову повернутися у стрій до побратимів. І щойно отримав протез, Дмитро знову опинився на передовій. За свої заслуги перед батьківщиною він отримав орден за мужність 3-го ступеня. Я спочатку був одразу настроєний на те, щоб скоріше одужати. Ну і по можливості, буде можливість така повернутися опять до своїх побратимів. Ну, повернувся. Все, як я хотів, так і трапилось. Разом із Дмитром участь у проєкті беруть двоє його побратимів, теж морські піхотинці, які, незважаючи на ампутації рук і ніг, далі несуть службу на фронті. Що можливо, трошки пружинимо на ногах, щоб була динаміка в фігурі. Проєкт «Фотоконкурс бойових мистецтв 2024» покликаний привернути міжнародну увагу до мужності та стійкості людей із обмеженими фізичними можливостями з усього світу. Україна бере участь у цьому конкурсі, щоб через світлини показати силу духу наших воїнів. Ці морпіхи, незважаючи на те, що мають обмежену фізичну можливість, втратили кінцівки, вони продовжують жити, продовжують захищати Україну. Щоб підтримати тих хлопців, щоб вони знали, що вони не одні, і є приклади таких хлопців, які продовжують життя повноцінне. Повноцінне життя, займаються рукопашним боєм, воюють, не здаються.
Завдяки таким проєктам світ побачить, що українські воїни, попри ампутації, продовжують бути активними та залишаються прикладом для суспільства. Мирослава Соколовська, Володимир Ульок, Факти СІТІВІ. Єдині новини. Невеличка кузня Романа уже багато років слугує центром волонтерського виробництва. Тут з 14-го року чоловік працює для підтримки українських оборонців. Виготовляє бліндажні скоби і буржуйки. Ми працювали практично з сім'єю. Це сім'я. На початку приїжджав син, різав трошки. Жінка займалася, в принципі, і різала скоби, і бралася бити скоби. Прийшов Бен, ми трошки ускорились, упростили технології. З минулого літа частиною невеличкої волонтерської родини став і американець Бенджамін Хорбер. Бен родом з Флориди. Про війну в Україні дізнався з новин. І тоді ж почав до нас возити гуманітарну допомогу. Та чоловік весь час прагнув бути ще більш корисним. Торік познайомився з ковалем Романом та навчився робити скоби. Спочатку Роман робити тут, і я робити там. Тут це наша кузня, наша амбразура. Бен уже знає, наскільки потрібні бліндажні скоби. Понад 60 тисяч таких уже зробив сам. І аби легше працювалося, за рік вивчив українську мову. Я більше час читати і дивитися український серіал. Для мене це дуже важливо, щоб я хочу допомагати українським людям, потрібно знати, як розуміти вас. Перемоги буде важко, отримати. Перемоги, але я знаю українські люди. Волонтерська кузня працює щодня. Ковалі навчилися працювати в нових умовах, коли часто відключають електрику. За день можуть зробити до 1000 скоб. Я розумію зараз, що сама дорога, самий дорогий виріб коваля – це скоба. Скільки можеш, стільки лупи. Якісна скоба – це швидке укріплення, якісне укріплення і реальна допомога. Військові напряму спілкуються з волонтерами, аби повідомити, на який напрямок і яку кількість скоб потрібно. А щоб було за що купувати арматуру на бліндажні кріплення, у кузні розігрують на аукціонах виготовлені металеві мапи України та гільзи. Українські та американські ковалі завжди раді підтримці і робочим рукам. І разом працюють на перемогу. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв. Факти АСТІВІ. Єдині новини. Війни це входить, хочеться дуже затишку, природи. Це релаксація після війни. Бої за Серебрянський ліс, Авдіївку, Кремінну та Бахмут, а після звільнення із лав Збройних сил – власне фермерське господарство. Колишні військовослужбовці Лідія з чоловіком нині хазяйнують на фермі. Господарство, розповідає жінка, у родини було завжди. Розширятися планували ще до повномасштабного вторгнення, але війна змінила плани. Одними із перших оселилися на цій фермі евакуйовані із часового яру кози. З-під обстрілів 16 тварин вивозив чоловік Лідії. То саме бачите, яке воно лагідне і вдячне. Вивезли їх з-під обстрілів, з-під часового яру. До нас звернулася жіночка з проханням забрати кіз. Господарство поступово розширялося і нині на цій фермі живуть із півсотні кіз. А ось на альпійських вони схожі, коричневенька така, і сині у них шнурочки. А ще родина тримає 14 корів. Кармеліта, привіт. Перші місяці ведення господарства були найважчими, згадує жінка. Вчилися доглядати за тваринами. Ось це занедбане приміщення поступово перетворили на стайню. Це окремі плануються для козенят, для молодняка, для ягнят, для цапіків маленькі такі. А ця вся ділянка буде під вівць. Оце у нас малюк, він з Донеччини, який переїхав, маленький. Він зараз окремо у нас вигодовується. Нині козяче молоко переробляють на кисломолочну продукцію та сири на власній сироварні у Дніпрі. Крафтові продукти, вершкове масло, йогурти, сметану, копчені, м'які і тверді сири продають і постачають до ресторанів по всій країні. Ми 30% кожного дня на тверді сири пускаємо, а 200-220 літрів молока – це йде в переробку на молочно-кислі продукти, там які сири.
Виготовляють також продукцію із коров'ячого молока. Подружжя купує корів, вигодовує їх і за потреби лікує. Лідія каже, деякі на початку давали літр молока, нині ж по 12. Якщо ми пропонуємо молочну продукцію, щоб була не тільки козяча, є люди, які там не приймають козине молоко, давай ще з коров'яче молоко будемо переробляти. У планах подружжя розширити ферму та зайнятися ще й вівчарством на фінальній стадії і відкриття магазину власної крафтової продукції у Дніпрі. Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін, Факти ICTV, єдині новини.